Про картоплю. Ну, якусь українську історію про картоплю. Мітя тебе питає, чи що, а ти мовчиш? Так. Да. Не поняла, що. Какая-нибудь історія про картоплю, жизненна, яка страпилась так у житті. Як ти розкатила до такого життя? Да. Ми, як були молоді, то ми картошку гуртом вибирали, поляков і приходили. Я їм, щоб я наварила супу. Приходять одного разу з дітьми, Людка, це ж та покойна. Приходять і садить картоплю. Ну, посадили ту картоплю трошки полохати. Вечеря же ж треба. Наливаю півлітри там сіли. Я не пила, а батько тут любив чарочку випити. Я не знаю, це на посадку чи куди? То це, можна хоч. Собака не вживається. О, а тут я насипала суп, наварила супу. О, така жизнь. Ну, посідали вечерять. О, а вона їсть, дитина, той так суп. А я кажу, ге, добрий суп. Добрий, мама такого не варе. Мама такого не варе супу. Вони часто до нас їсти приходили. А я особливо, як наварю щепаний галушок, то виїдять каструляк відразу. Ма, а тепер без хаконів про картошку. О, але що, видно, згадала все добре, о, Тонька, і привіт передала мені. Оце мене вже тішить. Погорювала. Привіт передала. Як будеш дзвонити, передай привіт, то ніколи.